помер легендарний театральний режисер, народний артист України Роман Віктюк. Йому було 84 роки. Причину смерті не називають. Наприкінці жовтня він потрапив до лікарні з коронавірусом. Колеги режисера завжди казали, Віктюк і сцена нероздільні. Він приголомшував епатажністю яскравих театральних постановок, тонко відчував акторську душу. Був переконаний, що на сцені артист має привідкривати завісу людської природи. Загалом Віктюк створив 250 вистави з найпопулярнішими артистами. Серед найвідоміших робіт – «Служниці», «Мадам Баттерфляй», «Лоліта», «Дама без камелі». Останні роки жив у Москві, заснував свій театр, але завжди підкреслював своє українське походження. Віктюк розповідав, іноземці зрозуміли різницю між Україною та Росією лише після Помаранчевої революції. Якось під час однієї з вистав у Нью-Йорку він виголосив «Я український режисер». І зал встав. Для мене формула щастя в цьому житті – це пауза між двома нещастями, в якому ти себе відчув і дитиною, і творцем.